місія занапастити рядового Ваню. В таких условиях нас помістили в ангарі. Хоча спочатку все красиво, навіть із музикою. Офіційну мобілізацію зупинили в Москві, а неофіційно... Сказав, що відправлять на смерть, без навчання, без всього. Кинули без підготовки наші мальчики, вот эти вот все стандартные уже достаточно мемы, они, именно они работают. Хто вони, ці хлопчики? Ці люди мали свою сім'ю, мали своє робоче місце, колись, можливо, служили. Де і ким ми зібрали найодіозніші випадки часткової мобілізації в Росії і спрогнозували, чим вона може закінчитися для Кремля. Не можемо загрузити бревна в свою 200-ту бригаду. У нас пацани на передки на даний момент під обстрілом знаходяться. А у руководства Білгородської області почалась якась бюрократична канітель. Це звернення російського мобілізованого до чиновників з'явилось минулого тижня. І вони, тобто чиновники, відреагували. Виявилось, що відсутність дров – це не бюрократія, це стратегія. Для нас дуже важливо, щоб деревина йшла за призначенням і не потрапила до рук ворога. Більшість губернаторів настільки пустишки, ніхто навіть не пам'ятає, як їх звуть. Скажем чесно, кроме, может быть, жителей их регионов. Бо призначені Путіним, як і чиновники Міноборони. До речі, про військове командування Росії. Самі мобіки не надто вірять керівництву, а після прибуття на фронт і поготів. Ось, послухайте. Там міномети, все замініровано, наше командування 488, просто. Так мені дихте, правительство, такое тупое, просто, Начинається, все по телефону, нічого не треба говорити. Бо можуть почути. Емоційно, правда? Подібні реакції мобілізованих росіян вже стали нормою, бо хронічні хвороби чи відстрочки – це все не працює. Родіна зовет, а значить на фронт відправлятимуть пачками і не сильно думатимуть про підготовку. Вчора ти веселий був, нормально, а сьогодні опять почалося. Тут веселіться, вони не ждуть. Чого ждуть, поки всіх побивають мужиків в країні? Не всіх. Офіційний план – 300 тисяч, неофіційний – мільйон. Усіх, до речі, потрібно і взути, і вдягнути, і зброю дати. Це відео від мобілізованих із тимчасово окупованого Криму. І ржаві автомати та ріжки, а от з речами простіше, вони хоча б не ржавіють. Плащ-палатка, совєтська, вещмішок, шапка, хуй знает какого года, вообще, какой, 82-й год, готов идти воевать? Мечтал, вас не видел. 213 тисяч мобілізованих – це станом на зараз. Більшість – з далеких бідних регіонів. Це неофіційні дані Conflict Intelligence Team. Чи остаточні ці підрахунки? Ні, бо по багатьох регіонах офіційної статистики просто немає. Кого до лав беруть? Якщо коротко – всіх. Кухар Путіна та очільник приватної військової компанії Вагнер Пригожин продовжує своє турне в'язницями. Нам потрібні тільки ті, хто уверен в себе, що він хоче воювати. Если вы поехали с нами, обратной дороги уже нет. В зону не вернется никто. И чи повернеться взагалі? Хронічні хвороби, приміром, мобілізації теж не перепона. Но он не проходил комиссию. Без комиссии. Он сам пытается что-то сделать. Прошел МРТ. У него действительно есть проблемы с позвоночником. Ну, невролог как-то, я не знаю, он пожаловался, что спина болит. Она сказала, попей анальгин. Как бы, пока я мобілізований, я ж не можу на роботу попасти. Москва, місто, в якому мобілізацію навіть призупинили, начебто. Мой сын еще сказал, что военком сказал, мобілізацію ніхто не отменял, и служить они пойдут. А как военком реагировал на все ваши просьбы? Когда я пришла к военкому на прошлой неделе, он сказал мне, что желаю вам поставить свечку за упокой вашего мужа, идите отсюда нафиг. А де ж чоловік служитиме? У військкоматі Царицинського району Москви розгорнувся справжній детектив. 20 мобілізованим матросам-кабельникам змінили військову спеціальність на стрільців піхоти. По відомості заміни. Каждый является у нас стрелком. Это так. У вас в военном билете вооружение какое записано? Никакого. Теперь автомат Калаш. Артем. Да. Какого перепуга? Если я в руках не держал.
А чи може цей автомат Калашникова розвернутися проти влади в Росії? Тільки офіційно там озброїли десятки тисяч людей, і більшість, м'яко кажучи, цим не задоволена. Та й влада свої обіцянки не виконує. Мобілізація відбулася, а війна поступово, але переходить на територію Росії. Ви зрозуміли, мотив у людей є. Это ваша проблема. Еще вопрос. Это не наша проблема. Часть РВСН сказала, что мы не будем под этим подписываться. Привезли ребят сюда, к военкомату. Военком их не пустил. Вообще никак не пустил. Сказал, если вы уйдете, вы дезертиры. Ночуйте, стойте здесь, что хотите, делайте. Произошло существенное изменение. Население недовольно. Его недовольство не имеет четкой структуры и не имеет четкого направления. Оно пока еще не недовольно, собственно, властями. Чи надовго вистачить терпіння у народу? В Российской Федерации до сих пор нет ни одного уголовного дела за отказ от получения повестки. И большинство тех, кто по мобилизации попал на фронт, это люди, которые получили повестку и пошли в военкомат тупо. Воно в них уживається в голові. Питання до влади «ти ж обіцяв», да, воно не звучить. Нема кому його артикулювати. На тебе залишається декілька варіантів. Покинути територію України і не бути частиною цієї системи. Що, власне кажучи, частина росіян і робить. Або мовчати. Спальник XL розмір. На плюс 5 комфорт, температура. У цій історії багато невідомих. Ми не знаємо імені, місця проживання і місця перебування цього програміста. Відомо тільки, що так, у наметі, просто серед лісу він живе більше місяця. Ховається від мобілізації. І хоча для айтішників бронь, хлопець у неї не вірить. У мене завжди перед очима був варіант. Або я піду в магазин, а потім мене під руки відведуть до військкомату, або я буду в не дуже комфортних умовах, в лісі, але на волі. Як довго доведеться так жити? У наметі, а працювати просто в полі, аби інтернет був? Точно відповісти на це питання неможливо, бо мобілізація триває. І за повідомленням ГУРУ, на росіян очікує ще кілька її хвиль. Пропаганда ж працює. Зараз у них вже ж наратив приблизно звучить наступним чином, що з нами ж не українці воюють. Фактично війська НАТО на стороні України, там близько 50 представників з різних країн, розвідка працює в окопах не українці, в окопах американці, в окопах французи, італійці, ну тобто всі підряд. Що спільного між всіма цими історіями? Мобілізованими, переляканими мамами і записами розмов. Усі ці люди обговорюють умови мобілізації. Вони критикують владу, але не Путіна. І ніхто з них, принаймні публічно, не відмовився від мобілізації, не засудив увесь цей жах. Богдан Вербицький, Євген Камінський та Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».